А в Росії зірвався запуск ракети з нового космодрому. «Союз» мали запустити о 5 ранку з космодрому «Східний» в Амурській області. Утім, за півтори хвилини до старту запуск скасували. Пояснили збоєм автоматизованої системи управління. Наступну спробу здійснять завтра зранку. До цього часу чекатиме там і російський президент Володимир Путін. Він саме приїхав подивитися на політ. Але коли спроба не вдалася, вирішив зачекати ще добу.